Біблійні оповіді протягом майже двох тисячоліть втілюються в численних фресках, картинах, малюнках, гравюрах, і, звісно, кожен митець пропонує власне бачення сюжетів зі священного письма. Своєрідність цих творчих прочитань визначається особистістю і обдарованістю художника, особливостями суспільного і культурного життя його країни доби. Здається, що створення світу не може бути темою для живопису. Адже неможливо зобразити відсутність будь-якої форми. Однак видатний мастер доби відродження Микеланджело узявся за це непросте завдання. Він геніально втілив біблійні сюжети: відділення світла від темряви та відділення землі від води в розписах склепіння Сикстинської капели Ватикан. Уперше живопис не ілюстрував текст Біблії, а повторював чудо виникнення світу, спорожнечі в пориві творчого Божого натхнення. Наприкінці XVIII століття народився космічний сюжет створення світу англійського поета і художника Вільяма Блейка. Творця зображено у вигляді гігантського старця, який велетенським циркулем, подібним до двох блискавок, проєктує Всесвіт. Так митець сприймає світ, основою якого бачить геометрію, чисту і абстрактну науку. Біблійна притча про блудного сина надзвичайно популярна в образотворчому мистецтві. Одна картина відомого голландського художника Рембранта Ван Рейна Повернення блудного сина є однією з найвідоміших. Рембрандт не прагнув достеменно відтворити текст, вдумливо проникливо читаючи біблійну оповідь. Художник ніби вживався в неї, почувався безпосереднім свідком того, що сталося. І це дало йому право сказати недомовлене. Блудний син це людина, що не лише втратила сім'ю, домівку, батьківщину, а й заблукала на життєвому шляху, загубила моральні орієнтири. У центрі картини жебрак у підперезаному мотузкою лахміті. Зголеною, як у каторжника, головою. Стоячи на колінах, молодий чоловік ховає обличчя на грудях батька. Блудний син охоплений соромом і каяттям. Можливо, уперше за багато років він відчуває тепло людських обіймів. А батько старечими, нетвердими руками, дбайливою ніжністю притискає сина до себе. За психологічною насиченістю ця хвилина дорівнює вічності. Батько і син знову переживають роки розлуки і душевних мук. Сумна біблійна оповідь про Каїна та Авеля привернула до себе увагу таких видатних художників, як Тиціан, Дюрер, Рубенс, і кожен з митців дав цьому сюжету оригінальне потрактування. Так, Тиціан Вечелліо виразнює трагедію братовбивства художньою деталлю, каїн ногою, зіштовхує Авеля в прірву. Альбрехт Дюрер зосереджує увагу на символіці рук Авеля, простягнутих до брата, а в картині Пітера Пауля Рубенса акцент зроблений на довершеності зображення тіла. Драматизму сюжету відповідає динамічна композиція, кай нависає над братом, хапає його за горла, здійнявши другу руку для удару, тим часом як Авель з німим криком намагається захиститися.